Депка Мар'яна Безугла опублікувала опитування, у якому йдеться про плату за броні від мобілізації. На запитання, чи готові українці платити, наприклад, 200 тисяч гривень щомісяця за можливість не воювати. Третина з тих, хто проголосували, відповіли «так». За словами пані Безугли, таку цифру вона написала, розраховуючи на представників приватного бізнесу, які погодяться платити за своїх співробітників.